Ну, щодо перспектив, сьогодні було зазначено на сесії. Я так, те, що там сказав, скажу ще раз всю процедуру. На теперішній час отримуються зауваження, верніше, отримані зауваження від Національного комітету ІКМОС, і ми, розробники цього номінаційного досьє та плану утримання території, вони вносять правки. Після цього буде подано цю документацію на розгляд у Мінкульт. Мінкульт також, скоріш за все, надасть свої зауваження. Це буде також, вони зазначені, виправлені. Після цього ця документація подається на розгляд Міністерства закордонних справ, і Міністерство закордонних справ після розгляду подає вже на сесію до сесії ЮНЕСКО на підготовчі засідання. Під час підготовчих засідань також є практика така, що спеціалісти ЮНЕСКО можуть надавати певні зауваження. Так чи інакше, ми сподіваємося, що все ж таки нам вдасться пройти всі ці процедури, і ми потрапимо на розгляд сесії ЮНЕСКО у 2021 році.